Ділові люди Прикарпаття, а це промисловці та підприємці краю, підсумували роботу за минулий рік і окреслили свою роль в соціально-економічному розвитку Івано-Франківщини. 6 років тому керівники малого, середнього та великого бізнесу зорганізувалися в громадське об'єднання, щоб спільно долати проблеми, які існують в їхньому підприємливому житті. Минулий рік виявився невдалим для підприємливих людей Івано-Франківщини. Зростання цін на енергоносії та орендної плати за землю далися в знаки і негативно позначилися на виробництві продукції та її вартості. А тут, як грім серед ясного неба, ще новий податковий кодекс. Така ситуація спричинила закриття багатьох виробництв. Тільки за 2 місяці поточного року більше 2000 суб'єктів господарювання на Прикарпатті вирішили не працювати. Четверта частина із них – в Коломиї. Адміністрацією президента було дано доручення Міністерству економіки вивчити наші пропозиції і підготувати відповідні законодавчі акти. Ми бачимо, що на сьогоднішній день є проблемними питання ведення податкового кодексу. Особливо це є звітність і ведення обліку. Ускладнилось. Це, відповідно, дало поштовх для того, що частина підприємницьких структур закриває свою діяльність або йде, відповідно, в тінь. Ділові люди Прикарпаття б'ють на сполох, кажуть, що ніхто з ними не радиться. Багато цінних пропозицій щодо поліпшення підприємницького клімату ніде не враховується. Напевно, стверджують, якби дослухалися, то і програма соціально-економічного розвитку виглядала би конкретнішою. І попри всі недоліки, бізнесмени готові підставити свої плечі у розвиток добробуту людей на Прикарпатті. Тільки б не став вли палець у колеса підприємницького розвою. Програму можна виконувати 2 шляхами. Перший шлях – це співпраця влади і бізнесу, для того, щоб вдосконалювати нашу взаємодію, вдосконалювати ті рішення, які приймаються, і наші дії. І друге питання, що можна нічого не робити, ті показники якось виконати. Тому що ми знаємо, що зараз гряде чергове зростання цін на енергоносії, на інші види продукції. А це все дає можливість збільшити і обсяг виробництва навіть при їхньому падінні. Для того, щоб покращити добробут наших людей, то тільки повинна бути тяжка праця, і щоб ми могли досягти реальних показників зростання, реальних показників збільшення робочих місць і зростання заробітних плат працюючих. На засіданні ради громадського об'єднання «Ділові люди Прикарпаття» вирішили ще раз узагальнити свої пропозиції з проблемних питань підприємницької діяльності і надіслати на розгляд у Кабінет міністрів та президенту України.